Слава Україні! На Чонгарському мосту ворог намагається ремонтуватися. Ремонтувати порушену логістику свого постачання озброєння та особового складу на різні напрямки російсько-українського фронту. Але це ненадовго. Бавовна прилетіла один раз, прилетить і другий. І ворог має про це пам'ятати. Що стосується Одещини, то на цю хвилину 4-5-0 сили оборони знаходяться на визначених позиціях і несуть відповідне бойове навантаження і зрозуміло, що виконують бойові завдання. Ситуація є контрольованою. На Таврійському напрямку була цікава ситуація. Цікава з точки зору того, що ворог намагався використати проти наших захисників хімічний боєприпас. І зробив це. Тільки не врахував найголовнішого, що навіть вітер на українській території, він наш вітер. Тому боєприпас хімічний використали, але вітер дмухав на ворожі позиції. Сподіваюсь, скотиняки там хоча б травонуться. Ну, що стосується напрямків Вугледарського, Бердянського та Васильівського, тривають важкі бої. Не забуваємо, якою ціною дістається нам наша майбутня перемога. Є часткові успіхи, я впевнений, що будуть вони і надалі. Ну і на лівому березі, як передають наші підпільники, ворог намагається повертатися на ті позиції, на яких він був до терористичного акту підриву Каховської ГЕС. Але і тут їх чекає невдача. Вони повертаються і вибухають на власних мінах, які позмивало на їхні позиції. Як кажуть, у нас і природа нам допомагає. І, власне, у єдності наша сила і з природою, і найголовніше один з одним. Я бажаю кожному з нас тихого вечора і тихої ночі. Працюємо далі. Головне, щоб здійснилася наша мрія – перемога і мир. Слава нації! Смерть ворогам! І сьогодні мене просили посміхнутися чорноморською посмішкою. Наша спільна чорноморська посмішка. Я тримаю слово. Посміхаюся. Ми переможемо.